по НАТО. Пригадуєте, що в 2014 році ми скасували так званий позаблоковий статус, який був прийнятий колишнім режимом, і Україна по-новому почала формувати свої стосунки з Альянсом. Треба бути повними реалістами стосовно юридичного членства України в НАТО. Це не просте геополітичне рішення не стільки для України, а скільки для членів Альянсу. Згадайте саміт в Бухаресті 2008 року, де Україні відкрили двері, поки що ми, правда, в ті двері не зайшли. В силу загострення геополітичної ситуації в світі, НАТО зараз відіграє особливу роль. І російська військова агресія проти України поставила перед глобальним світом і перед НАТО абсолютно нові завдання. Ми зараз, як Україна, захищаємо кордони Альянсу. Ми захищаємо Європейський Союз. І я хочу, щоб це почула Європа і світ. Нашими вояками, нашими солдатами, нашою кров'ю. Ми не даємо можливості російській агресії розповсюдитись на терени Європи. І нам потрібна реальна допомога. Реальна допомога, яка сьогодні є для України, це і тренінги, це і нелетальна зброя, це і 5 трастових фондів, вона важлива. Але треба відверто визнати, що Росія протягом останніх десятиліть витрачала десятки мільярдів доларів на те, щоб озброїтись до зубів. І це означає, що Україна повинна отримувати в тому числі і допомогу від країн-членів НАТО у вигляді оборонювальної зброї. Чи може стати Україна членом НАТО? Звичайно, може. І це наша геополітична і безпекова перспектива. Але що для цього треба зробити? Перед юридичним членством НАТО нам необхідно зробити фактичне членство в Альянсі. Що таке фактичне членство? Це повна відповідність стандартів українських збройних сил до стандартів НАТО. Починаючи з тренувань, логістики і закінчуючи мовою спілкування. Це самий короткий шлях до членства України в Альянсі. І цільова програма і цільовий річний план, який щороку затверджується, уряд його затвердив, зараз передав на підпис президенту України, є ще однією дорожньою картою до того, як Україну зробити фактичним членом Альянсу.